Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита відвідав військовослужбовців Закарпатської 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади в районі виконання бойових завдань. Про це очільник області повідомив на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook. Він пише: «Бойовий дух і мотивація в них на найвищому рівні. Хлопці втомлені, однак готові й надалі рухатися вперед та звільняти наші території від окупанта. Вони – справжні герої». Передали вантажні автомобілі та пікапи для підвищення мобільності захисників, високоякісну оптику для детального спостереження, 50 цифрових модулів з програмним забезпеченням автоматизованої системи управління Кропива, ну і, звичайно, вітання від земляків та закарпатські солодощі. Як і інші візити до наших бійців, цей надихнув нас усіх. Підтримка військових формувань повинна бути постійною, системною та ефективною. Дякуємо рідному Закарпатському легіону за службу, героїчну боротьбу проти окупантів і мирне небо. Ми пишаємося, Закарпаття пишається, зазначив очільник краю.